На столі духмяна Пасха, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже ласки, на всі дні і всі віки. З такими словами українці зустрічатимуть Воскресіння Христове і вже зараз з піднесеним настроєм до нього готуються. Як правильно підготувати атрибути для відзначення головного церковного свята у програмі «Якісне життя»? Вітаю вас! Сьогодні у нашій програмі ви побачите м'ясо, сало і часник. Як ці інгредієнти перевтілюються в домашню ковбаску та чому, купуючи смакоту, потрібно запитати про її дату народження. Вона може зберігатись недовго, до 3 діб. Головний атрибут Великодня. Що вирізняє випічку пасок у промисловості і чим виробники їх одомашнюють? Тут присутня велика кількість цукру, яєць і жиру. Оберіг в образі пасхальних яєць. Які візерунки закличуть в оселю добро і що зробить їх нанесення легким навіть для початківців? Щоб ця сажа йшла вгору від свічки, бачите? Прямо в полоні нагріваємо і стираємо це місце. Бачите, що виходить? Чому досвідчені господині купують кошики з округлої лози і нелаковані, а чоловіки звертають увагу насамперед на ручки? Що ручка зроблена до самого кінця, то корзина буде сильніша. Та 56 метрів довжиною та вагою у 188 кілограмів. Таке кілечко домашні ковбаси засмажили минулого року у Черкасах. Воно стало найдовшим і найважчим виготовленим в Україні, запевняють у Національному реєстрі рекордів. Однак для звичайних споживачів головне, щоб придбана домашня ковбаса була смачною і якісною. Як вибрати її на полицях магазинів – рубрика «Найкраще до столу». Свято Великодня після виснажливого 40-денного посту стає достойною винагородою за смиренну витримку тому, хто знайшов у собі сили і бажання пройти цей шлях. Столи ломляться від будь-яких страв, і без запашної домашньої ковбаски великодній стіл багатьом неможливо уявити. Журналісти якісного життя – не виключення. У моїй сім'ї традиція, ми щороку їмо домашню ковбаску. На жаль, зараз змоги приготувати і власноруч немає. Тому зараз підемо на ринок і купимо її. Домашня ковбаса цінується за свій смак і натуральність. Лише м'ясо, сало, часник, сіль, перець і спеції, кажуть продавчині. А от різновидів ковбасної смакоти дуже багато. Тут вам і суцільно куряча, і з додаванням індички, класична зі свинини або ж з ніжної яловичини. Комбінації фаршу на будь-який смак. Дієтологи радять зважати на різновид м'яса, адже після посту навантажувати організм зайвими калоріями не варто. Кролик, куриця і індейка. Вот эти три, они предпочтительны, потому что они почти вдвое менее калорийны, чем свиные колбасы. Да? Но между ними находится говяжий. Оскільки на домашній ковбасі етикетки зі складом ви не знайдете, ми підготували для вас научну інструкцію з вибору якісної ковбаски. Для початку слід ретельно розглянути м'ясний виріб. Якщо там велика кількість сала, жиру, то, звичайно, таку ковбасу краще не купувати. Тож, краще обирати ковбаску, де добре видно розріз, аби не заплатити гроші за надлишок жиру і сала. На розрізі можна побачити співвідношення шпику до м'яса. А от тоненькі чорні вкраплення не мають відлякувати. Це спеції. Це перець в першу чергу, перець чорний, перець молотий, перець духмяний. Це можуть бути і інші включення. Обов'язково до складу цих продуктів виробник повинен включати часник. Одна із ключових переваг купівлі ковбаси на ринку – продавці дають покуштувати м'ясну смакоту. Обов'язково скористуйтесь цією можливістю. Та перед дегустацією понюхайте продукцію. Треба понюхати, подивитися, щоб був приємний запах, бо ковбаса могла вироблятись давно. Аромат має бути нейтральним. Ковбаска має ледь пахнути м'ясом і спеціями. Зверніть увагу на колір. Він не буде занадто яскравим. Поверхня повинна бути сухою і не блискучою. Не дивлячись на те, що місце купівлі ринок, ковбаска має зберігатись у холодильній камері. Не забудьте поцікавитись у продавця про дату виробництва. Вона може зберігатись недовго, до 3 діб при температурі від 0 до 5 градусів. Пам'ятайте, купувати домашню ковбасу можна лише на легалізованих ринках, а у продавця мають бути усі відповідні документи. Ну, звичайно, якщо купувати цю ковбасу на ринках у приватних виробників, то треба обов'язково попросити
посвідчення про якість цього виробу. Тобто посвідчення, яке дає санітарна служба, яка присутня на цьому ринку. Аби м'ясний смаколик вдовольнив не тільки ваші смакові примхи, а й приніс користь вашому організму, має значення компанія ковбаски. Коли людина заправляється такою ковбаскою в окруженні картошки або каші, це плохо. Уж лучше пусть це буде зелений салат якийсь. Ціна на домашню ковбасу варується в залежності від сировини. Свиняча і яловича ковбаси коштують до 130 гривень за кілограм. Куряча дешевша у 1,5-2 рази. Паски до Великодня печуть у всьому світі. Але відрізняються вони за формою і складом. Наприклад, у Греції це цуреки – плетінки у вигляді коси з ваніллю, посипані зверху мигдалем або кунжутом. Британці печуть симнели – булочки з цукатами та ізюмом, надрізані хрестиком. Для італійців більш звичний пасхальний кекс. А які паски до душі українцям, покажуть наші хлібопекарі. Наближається Великдень – найочікуваніше свято усіх християн, а з ним і відродження давніх традицій, наприклад, випікання святкового хліба. У сусідніх країнах Великодня здоба носить назву куліч, а у нас – Пасха. Сьогодні ми завітаємо з вами на виробництво духмяного, рум'яного та найсмачнішого символу Великодня – Пасхи. Паски почали випікати задовго до появи першої кулінарної книги. Тож, у кожної господині був власний рецепт, який з часом ставав сімейною реліквією. На великому підприємстві «Залюбки» називають усі інгредієнти, щоправда, замовчують їх кількість. Пасха – це, звичайно, здобний виріб, тому тут присутня велика кількість цукру, яєць і жиру. Ну, жир – це в нас маргарин. Також додається, як правило, сухе молоко або згущене молоко. Родзинки. За добу на великому виробництві випікають понад 20 тисяч півкілограмових пасочок. Усе починається з цього відділу. Саме тут зароджується тісто. Це ви бачите зараз напільні ваги, на яких іде зважування сировини для замісу. Згідно виробничої рецептури, діжу тістомісильної машини завантажується борошно із бункера, і воно вже просіяне тут у нас, це виробничий бункер. І та інша сировина, ось тут цукор, родзинки, маргарин, все інше. Далі вже зважену діжку пересувають до тістомісильної машини. Тут основа наших пасочок замішується протягом 10-15 хвилин. Після чого 1,5 години відпочиває і піднімається майже вдвічі. Потім туди додають смачні родзинки і знову залишають на самоті та в теплі. Готове тісто відправляють до іншої машини. Це звичайний тістоподільник, скажімо так. Він ділить просто порцію тіста, яка перекидається з діжі у воронку тістоподільника на шматочки певної маси, в залежності від того, що ми хочемо отримати. А от формують майбутні заготовки ці чудові жінки. До того ж, роблять це вручну, з ніжністю і любов'ю. Пані Тамара працює з майбутніми пасочками вже понад 15 років. Ми робимо паску веснянку. Вес її 450 грам. Складається вона з 5 маленьких кусочків і з одного великого кусочка. Ложиться і виходить в нас така квіточка. Заготовки відправляють до спеціальних теплих шаф, де вони знаходяться приблизно годину. Опісля їх швиденько перевозять до печі. Це італіанські печі ротаційні. Значить, випічка пасок у нас при температурі 220 на 210 градусів. Випічка 40-45 хвилин, смотря який вид паски і скільки грам паски. Готові пасочки деякий час вистигають. Потім починається художнє оформлення. Їх змазують кондитерською глазур'ю та посипають різнокольоровими цукровими намистинками. Далі майстри залишають красунь у спокої. Та на одну з представниць чекає інша доля. Відбирається середній зразочок продукції і приноситься сюди в лабораторію вже для контролю готового виробу. Значить, перевіряється, звичайно, за тими показниками, які густовані, записані в документах. Обов'язково це органолептика, зовнішній вигляд, смак, запах. От і фізико-хімічні показники. Тільки після контрольної перевірки партію святкового хліба дозволено одягати. Представниць вбирають у целофанову упаковку, а особливо привабливих поміщають до блискучих коробок. Тільки після цього пасочки потрапляють на полиці магазинів, аби тішити вас своїм незабутнім смаком. У другій
частині програми ви побачите, як з допомогою воску та свічки легко зробити писанку та чому міцні кошики плетуть з округлої лози. Далі ми розкажемо про таке. Оберіг в образі пасхальних яєць. Які візерунки закличуть в оселю добро і що зробить їх нанесення легким навіть для початківців. Щоб ця сажа йшла вгору від свічки, бачите? Прямо в полум'ї нагріваємо і стираємо це місце. Бачиш, що виходить? Чому досвідчені господині купують кошики з округлої лози і нелаковані, а чоловіки звертають увагу насамперед на ручки? Якщо ручка зроблена до самого кінця, то корзина буде сильніша. Шість тисяч пасхальних яєць розмістили у єдиному в Україні музеї писанки, що знаходиться у Коломиї на Івано-Франківщині. Тут зібрали експозицію скрашенок, писанок, дряпанок, які виготовили у різних куточках нашої держави. Свої роботи представили і українці з діаспор інших країн. Тому тут можна побачити доволі рідкісні варіанти прикрашання пасхальних яєць. Оригінальні способи приготування крашенок підготували і наші журналісти. Весна робить перший сміливий подих і будить світ. А разом із нею до наших осель приходить Христове Воскресіння. Традиції, пов'язані з цим святом, у наших господинь здебільшого кулінарні. Рум'яні пасочки та крашанки. Куди ж без них? Та в поєднанні із неперевершеними ароматами свіжої випічки пропонуємо створити вдома справжнє весняно-пасхальне дійство. А допоможуть нам у цьому тематичні аксесуари, витримані у кольоровому тренді весни 2015. Это в основном у нас золото, тепло, желтый цвет, то есть цвет солнца, оранжевый, то есть все приятные лаконичные цвета, которые могут создать пасхальное радостное настроение. Великодній посуд, серветки, прикраси, свічки, тематичні подарунки і, звичайно ж, писанки. Пасхальні композиції пропонують найнесподіваніші творчі рішення. Можна повісити на окошко, можна повісити где-то, може, на люстру, або просто положити где-то на стіл, рядом возле тарілочки. Буде дуже цікаво і красиво смотреться. Світле та спокійне свято Пасхи дизайнери радять присвятити родині, а заразом створити родове дерево-оберіг. Теплу традицію, яку варто передавати наступним поколінням. Розпись писанок – це дуже традиційне заняття, дуже древнє. И если занималась этим ваша бабушка, прабабушка, мама, ваши детки и внуки, можно купить или взять несколько веточек, покрасить их или просто оставить в таком же цвете и цеплять эти яички из года в год, создавая семейные ценности и традиции, которые будут нести свет и счастье в вашем доме. Писанка – невід'ємна частина духовності нашого народу, а не лише звичний великодній атрибут. Утилітарне значення писанки якраз мінімальне, більше значення духовне. Використати її, навіть з'їсти, не можна було, тому що писанки в їжу не вживали традиційно. Їх освячували і залишали як обереги, або використовували в ритуалах, в замовляннях, лікували ними хвороби, клали пасічники під покутній вулик для того, щоб роїлися бджоли. Також прикопували в першу ріллю, щоб був добрий врожай. Чи є на світі щось символічніше за писанку? Яйце – символ відродження, воскресіння. Саме з нього, нерухомого як камінчик, і почалося диво – диво народження життя. Завдяки символам і знакам на яйце записується інформація, прохання до вищих сил, молитва. Символічні і кольори. Червоний – найпоширеніший, означає вогонь, світло, чоловічу енергію, активність сонця, любов, владу і здоров'я. Чорний зазвичай символізував землю, на якій і було життя. Цікаво, що фонове забарвлення писанки найчастіше означало колір ґрунту того чи іншого регіону України. Дерево життя символізує родину, взаємозв'язок поколінь, наступність цих поколінь, стабільність,
злагоду, рівновагу. Умовно можна поділити дерево життя на три яруси. Такий нижній ярус – це наші предки, ось вони ромбом позначені, це знак землі. Це ті, які покоління від нас відійшли вже. Середній ярус – це ми і сучасний світ, наші сучасники. От. І верхній ярус – це майбутнє, майбутнє наші покоління. Писанка виходить у всіх, переконана столична писанкарка Оксана Білоус. Підтвердження тому сотні її учнів. До того ж, творити писанку ще й неабияк корисно для здоров'я та удачі. Взагалі писанки – це таке таємниче дійство, утаємничене. Коли збиралися жінки, навіть старшого віку, це була така... Дійство мудрих старих жінок, тому що вони керували силами природи насправді. Так, полюбляє писанка винятково ніжні жіночі руки. Чоловікам, кажуть, не дається. Тож на виду тому заздалегідь яйці, простим олівцем окреслюємо візерунок. Далі розпис. Традиційно воском. Шматочок воску робиться. Така кулька. Нагріваємо. Полум'ї, вже у нас віск ми набрали, і закриваємо цю дірочку для того, щоб туди не потрапила потім фарба. Наводимо чорним воском лінії олівця. Зачерпуємо писачком і закрапуємо ним спочатку ті цяточки на яєчку, які мають лишатися білими. Після цього яйце занурюємо у найсвітлішу, жовту барву. Коли писанка обсохне, по жовтому тлі вкриваємо воском ті цятки, які мають залишитися жовтими. Далі, якщо хочеться інших барв, малюємо. Проте одразу ж замазуємо ці місця воском. Потім занурюємо яєчко в червону фарбу. По червоному тлі запускаємо воском ті цятки, які залишаться червоними. Нарешті тло забарвлюємо якоюсь найтемнішою фарбою, наприклад, зеленою. А ось тепер починається найцікавіше. З боку полум'я, тобто не так, а так з боку, щоб ця сажа йшла вгору від свічки, бачите? Прямо в полум'я нагріваємо і стираємо це місце. Бачиш, що виходить? Неймовірно! Із чорної замурзанки наша писанка перетворюється на яскравий шедевр. Фінальний штрих – декоративна ниточка. Можна повісити десь, де людина спить, наприклад, відпочиває. Можна повісити на одвірку кімнати, біля дверей, там, де вхід в кімнату чи в будинок. Щоб зла сила, вважається так, що вона не потрапить вже в цю хату, де висить писанка. Якщо це ваша перша писанка, то краще берегти її подалі від сторонніх очей, а вона своєю чергою оберігатиме вас. Я завжди кажу, що кожна писанка унікальна, кожна писанка чудова, кожного своя писанка. І рекомендую першу писанку ніколи нікому не дарувати і не віддавати. Навіть моя перша писанка, яку я написала 92-го року, в мене лежить. Але вона вже, на жаль, розбилася, бо я писала на повному яйці, вже такі уламочки. Ось, але я бережу її, а вона береже мене. Писанка буде й найдоречнішим подарунком до свята. Найдешевшу – на курячому яйці. У майстрів можна придбати за 60 гривень. Найдорожча – на страусиному – коштує до 1000. За 100 гривень можна придбати цьогоріч найдешевший кошик, в якому господині понесуть до церкви освячувати великодні смаколики. Однак він не буде вирізнятися оригінальністю. Народні умільці пропонують більш цікаві варіанти цього виробу. Різнокольорові, оздоблені стрічками, квіточками та іншими прикрасами обійдуться значно дорожче – від 800 до 1000 гривень. Як обрати кошик оптимальний за ціною, красою і міцністю – наш сюжет. Я завжди дуже ретельно готуюся до будь-якого свята, особливо до Великодня. Адже це такий день, котрий потрібно зустрічати зі світлими думками, в охайному одязі та в чистому приміщенні. Ну і, звичайно, важливу роль грають деталі, наприклад, кошик. Саме з кошиком прийнято йти до церкви на Великдень. Вважається, що верба – це символ життя та родини, який неодмінно має бути присутній під час богослужіння. Ми вирішили пройтись столичним ринком у пошуках найякіснішого великоднього козуба. Та спочатку завітали на лекцію до народного майстра, аби дізнатись, який кошик може називатись найкращим. Найцінніше в кошику, в будь-якому кошику – це сам матеріал. І
термін його заготовки, коли заготовлено, щоб він був стиглий. Для лозоплетіння частіше за все використовують найпоширеніші види верби, наприклад, челюгу, яка в народі носить назву котики, або ж білу вербу. Деяку сировину заготовляють напередодні, а інколи використовують щойно зрізані прутики. Така верба не оброблена навіть з корою, але корзинка з цього матеріалу найміцніша. Коли цей кошик висихає, то він тоді не розмокає. І так взяли кошик господарський, на городі все зібрали, принесли додому, використали кошик на вулицю, і він собі, якось, не боїться дощу й вологи. А от окорена верба потребує багато часу. Заздалегідь заготовляють вербу окорену. Для цього її виварюють. Кожен вид потребує свого терміну виварювання. Наприклад, шелюгу можна виварити від 45 хвилин до 1,5 години, 2 години весною. Далі її висушують і протягом усього року плетуть козуби. Як, наприклад, сім'я пана Юрія, яка займається плетінням кошиків майже усе своє життя. Самі садимо, чистимо, варимо і самі готові. При виборі кошика зверніть свою увагу на прутики. І вироби вжиткові виготовляли з круглого прута. Сьогодні, щоб приспорити це діло, кажуть, це декоративні кошики, і більше що флористи використовують із стрічки. Це щоб прискорити сам процес. Тож, прутики мають бути круглими. В іншому випадку кошик може не витримати тяжкості. Важливу роль грає ручка. Корзини у нас роблять всі жінки, але ручки роблять тільки мужчин. То сильна робота. То не можна зробити жінці таку ручку. То треба згинати, то треба силу мати. Адже для виготовлення ручки обирається найтовстіша вербова гілка. Важливо, як саме закріплена ця ручка. Треба дивитися на ручку. Якщо ручка зроблена до самого кінця, то корзина буде сильніша. Якщо чуть-чуть прикріплена, вона буде не сильніша. Ручка має проходити через денце. Звертайте увагу на колір кошика. Якщо він пофарбований, то бажано, аби це був харчовий або натуральний барвник, зеленка або йод. Проведіть рукою по плетінню, на ній не мають залишатись відбитки. Бажано, аби ваш козуб не був покритий лаком. Для продуктів дійсно краще не покривати лаком. Інакше ми, кажуть, все закриваємо. Той дух, той запах, який йде з самих вербових прутиків, так, він же ж має лікувальні властивості. В залежності від потреб ви можете обрати будь-який розмір великодньої корзинки. Саме більше розмір 40 сантиметрів, не більше, менше 25, 15. Ну, розмір різний. Який, кому який потрібен. Саме від розміру і залежить ціна козуба. Далі справа смаку. Можете обирати будь-яке плетіння, яке запало вам до душі. А от наш наступний експерт вважає, що немає межі досконалості. Ольга працює декоратором і до свята Великодня приберегла кілька цікавих ідей. Ми сьогодні будемо декорувати корзинку, пасхальну корзинку, для того, чтобы с ней пойти в воскресенье в церковь. Все привыкли, что корзинка – это просто вот, она застилается там каким-то полотенечком, рушничком, и на этом все. Мы сегодня попробуем как-то это разнообразить. Тож спробуємо трохи оживити старі традиції. Для цього нам знадобиться бавовняна коробочка, фігурка пташки, бант, мотузка, стрічка, живі квіти. А якщо ви вирішите тоже, как и мы, использовать живые цветы, то лучше смотреть, чтобы цветочки были с мягкими стеблями, потому что мы попытаемся их как-то продеть в корзинку, и чтобы они долго могли находиться без воды. Ідеальний варіант – хризантеми чи чорнобривці. Обирайте натуральні пастельні кольори. Для начала ми повинні определитися з тим, де у нас буде центр композиції нашої. Ольга вирішила декорувати середину кошика. Для початку пронизуємо стрічку через усю корзинку, кінчики стрічки залишаємо, потім прикрашаємо ручку за допомогою мотузки. Добре усе закріплюємо. Найяскравішу прикрасу кріпимо посередині. В нас це бант. Далі живі квіти і ваша фантазія. Ми одразу їх дуже коротко обрізати не будемо. Будемо використовувати максимальну длину стебля. Кріпимо квіти і бавовняну коробочку. З залишків стрічки робимо маленькі бантики, а на іншу сторону кріпимо пташку.
На украшение этой корзинки мы потратили с вами всего лишь 10 минут, используя при этом материалы, которые можно легко купить, достать. Там, возможно, у вас дома уже что-то есть. Вот, я вам желаю хорошо провести праздники и чтобы ваша корзинка была самая красивая. Звістка радісна лунає. Світ Ісуса величає. Ми бажаємо вам гарних великодніх святкувань у колі найрідніших людей. З такими побажаннями ми завершуємо сьогоднішню програму і радимо вам прислухатися до наших порад, аби Воскресіння Христове зустріти гідно і у гарному настрої. До наступної зустрічі!